сьогодні в програмі. Олена Горобець, журналіст, редактор та громадський діяч. На початку року видала дебютну збірку віршів для дітей у київському видавництві «Фонтан казок». Ілюструвала книжку відома художниця Світлана Сова. Авторка живе у Кропивницькому. Їй 28 років. Мама двох дітей. Вітаю всіх глядачів програми «Єлисаводрадський книговир». Сьогодні у нас гостьова студія, і ми констатуємо, що серед мешканців нашого міста прибуло письменників. Ну, а ті, хто пам'ятає 2012 рік, то може згадати, що це відбувся перехід з когорти письменників для дорослих у письменники дитячі. Ну, точніше, в дитячі поетеси. Сьогодні з нами Олена Горобець, яка нещодавно випустила книжку «Горобці молодці» у київському видавництві «Фонтан казок», і саме з цієї нагоди завітала до нашої програми. Доброго вечора, пані Олено. Доброго вечора. Знаєте, от теж ми сказали, що у вас до того були збірки для дорослих, і здебільшого, як там стають дитячими там поетами, письменниками, починають писати для дітей, коли в самих з'являються діти, і там щось відбувається, якісь історії. У вас, може, щось оригінальне було в вашому випадку? Насправді ні, тому що так, я вірші для дітей писала для своїх дітей, точніше для свого сина, тому що менший нещодавно народився, а вірші написані раніше набагато. А писати почала дитячі вірші, коли ми записалися з старшим бібліотеком, тому що в його маленькому дитинстві ми читали переважно там народні якісь потішки, забавлянки. Це мене такий стиль не надихав. Вистачало того, що вже є. А от коли ми почали читати сучасну дитячу поезію, вона така грайлива, розбишацька, і в мене син, тому цей стиль і йому дуже сподобався, і мені. І я спробувала кілька таких віршів написати, і мені сподобалося, що виходить, і написала цілу таку добірочку. Ну, от ви сказали, що вони розбишацькі. Да. Ви не боїтеся, що після того, як ви скажете таке про свої вірші, батьки будуть боятися їх читати своїм дітям? Ні, вони добрі, розбишки добрі. Сказати, що вони надихають на якісь такі дії, теж не можна. Скоріше, вони просто такі веселі. А можете навести приклад якихось добрих бешкетів, щоб батьки, які захочуть прочитати книгу? Добре. Ну, ось, наприклад, перший вірш, він в цій збірці йде «Войничі зайченятка». І він, власне, був першим з тих, які написалися. «Малі зайченятка просять у татка, зроби нам, будь ласка, рогатки». Цікавиться татко, для чого рогатки? Як то для чого? «За рогу падає тінь на дорогу». Там, певно, вовчисько зубатий, а може ведмідь кошлатий, а чи бодай лис хитрющий, лапи у них загрибущі, хочуть усіх нас зловити, зайчий суп зварити. А може туди не ходити? Так просто? З вашим зростом краще минати бійку. Сідай, татку, двійка. Тобто, такого плану характер дитячий, я думаю, що це бачив, мами хлопчиків впізнають своїх дітей, які вважають себе вже такими, можуть захистити всю сім'ю, побороти все зло на світі. Такі. А от назва народилася це спеціально? От вона довго, чи вона спочатку була назва, а потім вже підтягнулися вірші? Ні. До цієї назви. «Горобці молодці», така тотемна, як хтось писав, каже, тотемна назва для книжки. Насправді, назва книжки виникла випадково. У мене взагалі з називанням є така проблема, тому що в мене більшість дорослих віршів, вони без назви. І так само рукопис цей був без назви. Я його відправила Івану Андрусяку, головному редактору видавництва. Він каже, де назва? Я ще не знаю. Каже, якщо не вигадаєш там до завтра, будуть горобці молодці. Він взагалі такий теж бешкетник дорослий. І в цьому є певний бешкет в цій назві, тому що вона, як ви знаєте, ця книжка є перевертоном. З одного боку це «Горобці молодці», а з іншого боку це «Тиранозавр Оленка».
І... Тобто про і вас тут... з якого боку не почне читати, все про вас. Так, да, я кажу, що коли мої хлопці, горобці молодці, слухняні, мама добра, а Аніта стає тиранозавр Оленка. Це я так жартую. Це написала Олеся Мамчик, відома поетеса. А ілюстрації зробила Світлана Сова, теж відома художниця. Ілюстратор. Як бачите, ця тиранозавр Оленка, тут є пірічко, тут є пташині яєчка, ну, тобто, концепція... Тут з тих горобців, оці, ну, я, тобто, розумію. Є концепція книжки, продумував головний редактор, і така вона теж вийшла, розбежацька, бешкетна. Тому що книжка, да, вона тривалий час готувалася. І, ну, ви ж сказали, да, ілюстрації. Ми знаємо, що для дитячих, і от коли готуються дитячі книжки, то зазвичай поряд з ім'ям автора пишуть ім'я так, автора тому, ілюстрації. Тому вас, що це половина. Як у вас відбувалося? Тобто, чи ви все віддали на... А тому що, я знаю, наприклад, от розповідали Ольга Кваша, це ілюстратор, яка робила малюнки до книжки Євгена Гуцала «Зайці в полі варять борщ». Mm-hmm. Так вона казала, я прочитала там багато творів Євгена Гуцала, там, щоб зрозуміти, як краще його проілюструвати. Як у вас відбувалося? Теж, кажу, ще одна представниця пташиних, так, яка працювала на цій книжці. Як відбувалася робота саме з ілюстратором? З ілюстратором підбирали ілюстратора в видавництво. Було кілька спроб. Тому десь саме виробництво книжки затрималось, тому що пробували спочатку одні ілюстратори, воно виходило не зовсім те, чого б і мені хотілося, і головному редактору. Ми десь подивилися, підбирали, і ось потім, уже коли час прижимав, тому що вірші Олексі Мамчич війшли в шкільну програму, і треба було швидко друкувати цю збірку, все ж таки вирішила звернутися до професіонала. Світлана Сова, вона професіонал, відома художниця, і вона досить швидко вловила настрій книжки. І, ну, це, знаєте, напевно, так мало бути. Тому що так, як вона проілюструвала, це десь приблизно так, як я бачила цю книжку і ці персонажів цих. Наприклад, була про лисого лиса. Там були, у мене десь на телефоні є попередніх художниць. Він там такий виходив мімішний, такий, а тут він ось такий різкий, ну і схема досить без дрібних деталей, да, але тим не менш можна цікаві якісь моменти знайти, і він легко, класно сприймається, то вони все крупно, яскраві кольори. Ну, тобто, десь так собі уявляла. Ви казали, що ваша колега по цій книжці, її вірші ввійшли в шкільну програму. Ви коли плануєте долучитися до цієї когорти? Чи ви задоволені цілком тим, що коли ви написали на Фейсбуці про те, що у вас виходить книжка, вас там почали запрошувати, от прийдіть до нас і туди, прийдіть. Тобто я думаю, що згляду на те, що вийшла книжка, і то вірші в школі обов'язково прозвучать. Ну, то це однозначно. Ну, як? Я... Звісно, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Тобто, коли ти щось робиш, то з одного боку і розраховуєш на те, що це там хтось оцінить, а з іншого боку, такої якоїсь зіркової хвороби, і там обов'язково, що це там має входити. Ну, тобто, своїм процесом. Так само, як я не стимулювала вихід самої книжки, я написала вірші. Там один з віршів перших показала Івану Андрусяку. Він там їх оцінив, дав кілька порад, і, власне, вони так собі лежали. Потім вони приїхали сюди і кажуть, а, десь ти там щось писала, покажи нам. Показала, і таким чином воно собі дочекалося своєї черги, вірші вийшли, вони теж були, я там їх ще підредагувала, тому що коли зразу пишуться вірші, їх важко редагувати, побачити там свої баги. Коли відлежиться матеріал, потім його вже бачиш як перший раз, і його легше редагувати. Тому, ну, я насильно нічого не стимулюю цей процес, щоб вона там десь скрізь шпаринки. Так, в мене моя сторінка Фейсбук, це
моя сторінка, я там теж Бо дуже багато і замовлення на книжки, і от принесіть нам, і підпишіть нам, там було ціла... Ну це для, знаєте, як в нас місто маленьке, всі всіх знають, і це така подія, тому що, ну я не вважаю, що це там щось таке я зробила величезне, але так як місто маленьке, то от багатьох, багато мене знають, і їм приємно. Як ця ситуація вплинула на становлення вашої зіркової хвороби, як ви сказали, що в мене немає зіркової хвороби? Це не, під, ну, не змусило вас все-таки відмовитися, все-таки відчути себе зіркою? Ні. Я, навпаки, знаєте, це я вам дуже по секрету скажу. Давайте, ми любимо секрети, у нас програма, в якій багато хто розкриває секрети. В цьому плані, навпаки, зараз якийсь комплекс самозванця. Тому що я себе ще не рахую великим поетом, а так як довелося побувати, вийшла книжка в такій зіркової компанії, що дійсно і Світлана Сова вже визнана художниця, і Леся Мамчич визнана поетеса, і я так, виходить, вони мене тягнуть, тому що вже, кажу, вийшли і рецензії на Читимо, на таких відомих сайтах, і така вже книжка помітна стала не тільки у нас в місті, а й в Києві. І я ж кажу, я ще себе десь не причисляю до там сонму великих поетів, тому, ну, мені здається, що там зараз хтось візьме і розкриє, що я це професіонал всього, мама двох дітей з Кропивницького, а не поетеса. Ну, от ви сказали, що ви мати двох дітей. Давайте згадаємо ще про одного члена вашої родини. Це про тата ваших дітей, да, про вашого чоловіка. Як він відреагував? Тому що коли, ну, в родинах іноді буває, в мене навіть є там один викладчик, розкаже, якщо в мене, наприклад, дружина йде в аспірантуру, там захищає дисертацію, я потім обов'язково беру чоловіка, він теж захищає дисертацію, щоб, ну, він не комплексував. Як у вас чоловік? Він не висловлює бажання теж стати автором книжки, він теж ж дітей виховує, може, теж у нього народжуються якісь? Ні, ревнощів це в цьому плані немає, тому що у нас тато реалізовується в іншій сфері, в традиційній, матеріальній. Тобто він заробляє кілька разів більше за мене, і тому абсолютно він, ну, відчуває себе чоловіком в цьому плані. І ми одразу десь розділили ці сфери, тому що тягнути обоє порівну із громадською навантаження і там фінансового важко. Тому я більше тяну там ці всі громадську активність, ці якусь культуру, public relations із родичами. Тобто на мені родина і його, і моя. А тато в нас матеріальне. Ну, я теж намагаюся десь, тому що як мені приємно, що мені коли питають за цю книжку, так, звідки гроші там, мені заплатили гонорар. Це вже, ну, просто це як оцінка, коли я заробляю гроші, це оцінка того, що я щось роблю і роблю добре, і я за це отримую гроші. Але це не те, що на мені там є фінансова відповідальність за родину. Це такий приємний бонус. Образ тата чоловіка є в цих віршах? Ми сказали, ну, можна зрозуміти, що на кладенці це, мабуть, да? Тобто, ваші горобці, чи є там якось він присутній в якомусь образі, чи, можливо, який там образ ви можете зараз прати найближчого до вашого чоловіка? Ні, напевно, ні, тому що все ж таки більшість віршів, вони такі, як розвага, як такий бешкет, і для мене, бо я їх писала, тому там якийсь там лисий лист, там тут чисто гра слів, звуків, так, і якихось там образів такі, але так, щоб я закладала якийсь там особливий виховний момент, там зображати спеціально там якісь сімейні уроки, там, да, цього не було завдання, тому що насправді це ще не така велика збірка, щоб там можна було багато чого розкрити і багато чого втілити. Ну, я від імені чоловіків там, можливо, замовлю на наступні збірки. Теж там якийсь хороший образ чоловіка, такий образ тата, такий якийсь, такий зразковий, такий образ тата. До речі, ви знаєте, зараз подумала, згадала, є там тато в одному моменті, коли ми про садочок, і тут про тато згадується в тому, що ми складемо фортецю з татом.
Але чекає дитина все ж таки маму з садочка. Добре. Я думаю, можливо, от ви якраз згадали про вірші, у нас завершується час нашої програми. Можливо, на завершення якийсь от такий, от для тих, хто може ще сумнівається, чи треба їм читати цю книжку, чи не треба. Чи хочуть вони бути такими розбишаками, як ви там позиціонуєте, такі вони, ми будемо серйозними і зосередженими на хороших справах. Хоч я і розказую, що це така більш грайлива, да, збірка розбежацька. Зачитати хочу зараз вірш такий трошки наспіваний, такий заспокійливий. Так? Називається «Країна Азур». Ну, що за істерика? Малий, не плач, на крилах метелика. Від невдач тебе віднесу в країну Азур. Там високий мур і кудлатий плющ. Очі заплющ, не підглядай. Ручку давай. Все, летимо. Ген Лімпопо і океан. Густий туман опускаємось. В країні Азур опиняємось. Тут сині-сині дерева і сині-сині зайці. А заяча королева миє вуха в ріці. Тут хвилі виносять на берег лядяники, мов камінці. В полях шоколадних цукерок пасуться товсті горобці. Тут сонячні промінці згортаються у клубок, мов колобок, на манівці біжать. Метелики тріпотять крильцями поміж хмар. Пірнаємо знову в туман і швидше весняного грому. Повернемося додому. Таке. Дякую. Якщо ви, шановні глядачі, хочете теж опинитися в країні Азур разом з горобцями-молодцями, не пропустіть цю чудову збірку від видавництва «Фонтан Казок». І цю книжку перевертали «Горобці-молодці» та «Тиранозавр Оленка». У нас представляла сьогодні у нас авторок Олена Горобець. Дякую вам за Дякую зустріч. Вам. А наша зустріч в телеефірі рівно за тиждень.